вот эти годы, когда Америка воевала с империей, с британской, и тысячи людей, десятки тысяч людей, свободных американцев, шли воевать, жертвовать собой. Они теряли имущество, теряли... И надежда такая, знаешь, никто не был уверен, что они победят британскую корону. Никто. Были моменты абсолютного отчаяния, когда Джордж Вашингтон вообще не знал, что делать. У него армия разута, раздета, и нечем стрелять. А британцы все новый и новый десант высаживают и так далее, и так далее. И почему-то сейчас никто, глядя на нынешнюю Америку, не скажет, что они делали это зря, там, или какие-то странные люди. Мне кажется, что то, что сейчас делается для Украины, это, ну, в общем, ну, в общем, люди історію делают. І ти в тому числі. Стосовно творення історії, десь така думка була, що а раптом ми творимо нову історію. Та так і України. є, а в чому тут сомнення? Але я керувався більш такими мотивами. От я хочу, якщо зараз твориться історія, я хочу бути корисний. Якщо зараз не твориться історія, якщо зараз відбуваються якісь рядові речі, все одно я хочу бути корисний. Я не хочу бути просто спостерігачем, я хочу бути учасником. Бути спостерігачем мені не цікаво. Мені просто не цікаво. Иногда, я тебя мотивацию понял. Смотри, мы порой, вот вроде люди взрослые, там, но порой не понимаем таких вещей вблизи, не видим. Вот у нас Майдан, да, там, то, что там было, ну, все там было, и в том числе и страшное, и героическое, и ужасное, и кровавое, и так далее. Но если в целом брать то, что тогда произошло, вот на мой взгляд, даже если мы возьмем всю историю Киева, вот этого города, я не буду Украину всю брать, слишком много, тут это самое главное событие во всей истории Киева, потому что оно переломное абсолютно. Ни одно, наверное, событие так не меняло мир, как Майдан, как Майдан 13-14 годов. Когда-то это оценят просто и поймут, что это история Европы изменилась, это история мира изменилась. Может быть, этот город и был построен когда-то там для того, чтобы здесь зимой 13-14 года произошла такая революция. Кто его знает? Стосовно зміни в людях, це як мінімум відбулося те, що люди побачили і зрозуміли, що вони можуть впливати на хід історії. Вот. Люди безпосередньо зі своїми горизонтальними зв'язками соціальними, вони можуть впливати на хід історії, і це найважливіше. Люди раніше незнайомі, з різних міст. Так, з різних регіонів. Да. Ми говорили про різні України. Угу. Да, і там ти все побачив. Про західну, про східну, північну, південну, центральну, ми про різні України говорили. І оці всі України, вони зібралися воєдино. Де на одній барикаді Гуцул з Верховини і Шахтар з Єнакієво, вони стояли поруч, пліч-опліч, де і волиняки, і... Да, я помню, там географию можно было изучать, причем до сел, до районов там і буквально. Кримські татари. Всі були на Майдані. Там була зібрана реально вся Україна. І це був якраз той момент такого духовного єднання, і не тільки на Майдані, а взагалі по всій Україні. Коли люди відкинули на другий план власні інтереси, а взяли за основу національні інтереси. Оце, в принципі, той стан, який я, мабуть, дуже поважаю і люблю. Коли загальнонаціональне благо стоїть над особистим. Коли ми будуємо не так для себе, як для своїх дітей. А будуючи для своїх дітей, ми отримуємо те саме благо. Ми отримуємо насамперед задоволення від того, що ми зробили щось хороше, ми зробили щось добре.